Зеленського сьогодні вкотре намагалися досягнути перемир'я на сході України. Своє засідання там провела тристороння контактна група. Підтримавши звернення українських аграріїв, сьогодні оголосили про початок режиму припинення вогню на Донбасі з 24 червня на період збору врожаю. Наша делегація, яку очолює другий президент України Леонід Кучма, вкотре нагадала, без виведення російських військ з території нашої країни та поновлення контролю над кордоном неможливо розраховувати на прогрес в інших питаннях. Зокрема, в гуманітарній підгрупі досі не завершилося узгодження повного переліку полонених для обміну у форматі «всіх на всіх». Приділили увагу в Мінську вчорашньому обстрілу патруля ОБСЄ в Ясинуваті, коли бойовики відкрили вогонь з автоматів по автомобілях міжнародних спостерігачів. Українські представники засудили такі дії бойовиків та закликають Росію вплинути на своїх маріонеток, яким зійшло з рук вбивство спостерігача ОБСЄ на непідконтрольній Україні території Луганщини в квітні цього року. Вчорашній інцидент, в якому персонал СММ ОБСЄ підвергся нападенню і обстрілу в ОРДО. Подобні інциденти не допустимі. Очевидно, что все стороны несут ответственность за безопасность и свободу перемещения сотрудников миссии. Мы наполягали дійсно на этом расследовании, на том, чтобы российская сторона взяла на себя ответственность, перш за все, чтобы она вплинула максимально на дії керівництва окремих районів и в подальшому не допускала провокаційних дій, які можуть привести дійсно до загрози.